Добрий ранок, шановні брати та сестри. Я радий вітати вас сьогодні, щоб разом дослідити Слово Боже, яке принесе нам натхнення і благословення. Сьогодні ми звернемось до Євангелія від Івана, де описано, як Ісус добровільно віддав себе на страждання заради нашого спасіння. Івана, 18 розділ, 4 по 6 вірші написано. Ісус, знаючи все, що його очікує, вийшов і запитав їх: «Кого шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Каже їм: «Це я». Стояв з ними і Юда, зрадник його. Коли ж він сказав їм: «Це я», вони подалися назад і попадали на землю. За потоком Кедрон був сад, де Ісус молився. Написано, що знав же місце Юда, який зрадив його, бо часто Ісус збирався там зі своїми учнями. Юда, взявши загін і слуг первосвящеників та фарисеїв, прийшов туди зі смолоскипами, ліхтарями та зброєю. Ісус, знаючи все, що його очікує, вийшов і запитав їх: «Кого шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Каже їм: «Це я». Стояв з ним і Юда, зрадник його. Коли ж він сказав їм: «Це я», вони подалися назад і попадали на землю. Нехай ніхто не думає, що Ісуса, помазаного царя царів і господа панівних, могли заарештувати зрадники, продажні солдати Ірода і пересвященницькі раби. Від одного його слова бурі вщухали, а люди падали на землю. Він дав себе заарештувати. Він дав себе зв'язати. Дав нам над собою знущатися і дав себе розіп'ясти. Це було рішення Отця, а значить і Ісуса. Нехай цей приклад Божої любові та самопожертви буде для нас нагадуванням про велич Його милості. Він віддав себе, щоб ми мали життя вічне і зцілення через Його рани. Нехай Господь укріпить вас у вірі та наповнить миром і радістю цей день.